Шановні шанувальники та шанувальниці філософської думки, будьте здорові! З привітанням до вас та побажаннями всіляких успіхів і процвітання Віктор Власович Дубінін, автор книги «Історія філософії в особистостях. Між манізмом та плюралізмом». Одною з яскравих особистостей англійської і філософської думки XIX століття був Герберт Спенсер. Роки життя 1820-1903. Головний представник еволюціонізму та позитивізму. Основні твори Герберта Спенсера – «Психологія», 1858 рік, «Соціальна статистика», 1848 рік, «Система синтетичної філософії», 1862 рік, 1896. Онтологічні погляди Герберта Спенсера пов'язані з ідеєю розвитку. Розвиток життя він розглядав як поступове здійснення Божої волі. Разом з тим Спенсер вважав, що в основі розвитку світу лежить закон еволюції, що матерія еволюціонує від невизначеної, незв'язної, неоднорідності до стану певної зв'язності, зв'язної різнорідності. Тобто тут має місце закон диференціації. Закон еволюції Спенсер вважав універсальним, який простежується в різних сферах, в тому числі і в історії суспільства. На думку Спенсера, в основі еволюції знаходиться закон рівноваги. При будь-якому його порушенні природа прагне повернутися до свого попереднього положення. Гносеологічні погляди. Гносеологічні позиції Спенсера мають швидше матеріалістичне, ніж ідеалістичне забарвлення. Він дотримується гіпотези про природне походження видів. Спенсер не заперечував ні чуттєвого, ні раціонального рівнів пізнання. Далі. Спенсер був близький до деїстичних уявлень, оскільки у поглядах на суспільство відмовлявся від будь-яких теологічних положень. Пояснення. Методологія Спенсера. Методологія Спенсера виявилась у розробці законів еволюції, диференціації та рівноваги. Філософ спирався у процесі їх обґрунтування на власний досвід інженера-будівельника та філософські вчення Огюста Конта та Джорджа Міля.
походження людини та суспільства Спенсер розглядав як природно-історичний процес. Він визнавав закономірність розвитку суспільства, яке розглядав як єдиний живий організм, всі частини якого взаємопов'язані. Рушійною силою розвитку людини і суспільства Спенсер проголошував виховання як складний та суперечливий процес. Тому еволюційний розвиток суспільства відбувається повільно. Аксіологічні орієнтири Спенсера пов'язані із невтомною працею та розробкою законів еволюції, диференціації та рівноваги. Праксіологічні позиції Герберта Спенсера. Незважаючи на слабке здоров'я, праксіологічні позиції Спенсера виявилися в сфері інженера-будівельника, у винаходах пилільної та стругальної машин, інструменту для виміру швидкості локомотива, велосеместр. Практичний склад ума рельєфно відрізняв Спенсера від інших філософів і сприяв формуванню його оригінальних ідей. Висновки щодо Спенсера. Герберт Спенсер не мав професійної філософської освіти, але як творчий інженер-будівельник прийшов до філософії своєю стежиною, дотримуючись ідеї розвитку, спираючись на закон еволюції та закон рівноваги. Спенсер був близький до деїзму в своїх філософських поглядах. Суспільство Спенсер розглядав як природно-історичний організм. Цим самим він започаткував організмену теорію суспільства, всі елементи якого взаємопов'язані. Рушійною силою розвитку людини та суспільства Спенсер вважав виховання. Як представник еволюціонізму та позитивізму, Спенсер вище за все в філософії цінував її методологічний потенціал. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.